В деяких районах Києва знову смог. Запах горілого відчути у Святошинському, Оболонському та Подільському районах. Мер столиці Віталій Кличко пояснив. Це результат пожеж у Бучанському районі. Там нині тліють торф'янники. Загорання біля кількох сіл уже локалізували. До боротьби із пожежами у районах, які були під окупацією, залучили також піротехніків. Вони дивляться, щоб пожежники не наскочили на ворожі міни. І хоча для столиці загрози немає, Кличко просить у задимлених районах міста без потреби не провітрювати приміщення і не виходити на двір.